Так, друзі, привіт. Привезли мені дві коробки книжок, можна сказати так, подарували. Я не знав, що мені там привезуть це. Я познайомився з людиною. Він перебирає бібліотеку, яка йому дісталась від матері покійної. А я так розумію, що у матері також або батько колись, його дідусь, або бабуся також книги збирали, були педагогами, і матері передалась любов до книг. Він каже, що вона в свій час купувала взагалі все, що можна було купувати. І ось він перебирає, що йому не потрібно, він привіз. А чи щось нормальне він привіз? Давайте подивимось. Ось так. Ось, будь ласка, така ось передісторія. Двотомник дуже відомого твору Анатолія Іванова. Ось такий двотомник. Так, він такий читаний. Видно, що його читали, бо тут підзатертий. Ось так. Це молдавське видання 1986 року. Ось так. Ілюстрацій тут немає. І ось так ось такий з двох томів складається твір перший. Далі, ось така ось книга. Я хочу сказати, що якби мені попалась на макулатурі значна кількість цих книг, там би і залишилось. А як то кажуть, що дарованому коню в зуби не дивляться, то я ж кажу, як мені віддали, я все показую, що людина віддала. Він сказав, що йому шкода на макулатуру здавати. І каже, я, якщо можна, вам віддам. Ну, віддав. Ось, непогана книга. До речі, непогана книга. В такому оформленні я ще не зустрічав. 86-й рік. Перша сторіночка, на жаль, вирвана. Читав я колись. Якось також не зрозумів. Можливо, потрібно перечитати. Тут ось бачите не тільки над пропастю вержи. Тут, а це я не читав. Якщо буде бажання, можна почитати. Так. Агнія Кузнєцова. Земний поклон. Здається, зустрічалась вона мені, дана книга. От. Книги всі з домашньої бібліотеки. Зберігались вони в нормальному стані всі. От. То, що попадається, наприклад, багато військової прози. Ну, багато разів попадалась мені на макулатурі дана книга. Ось так. А я ж кажу, я вам покажу все, що привезли. Привезли дві коробки. Це не за один раз, це вже він два рази мені привозив. Казав, що ще привезе. Потихеньку, каже, перебираю. От. А я їх також передивлюсь, що мені, можливо, щось буде цікаве. А що не цікаве, так воно в мене в коробках поки буде стояти. Десь я в стороні його відкладу, а там буду бачити, куди дані книги оприділити, як то кажуть. Так, далі дивимось. Ось таке ось видання. Що сюди входить? Так, це в нас видання «Художня література», 1980, повість і романи. Повісті і романи. А які ж сюди входять? Так. «Хромий барин» я хотів, до речі, почитати. Мені казали, гарна в нього річ. «Ібікус» я читав. Якось не дуже мені сподобався. І більше нічого ще. Так. Взагалі читав я в нього ще «Змію». Так, і ще щось читав, не пам'ятаю. «Дитинство Нікіти», здається, щось таке. Про автобіографічний твір. Так.
Партизани йдуть на захід. Партизанів буде багато, зразу можу вам сказати, хто даний жанр не любить. Я взагалі також взагалі не забираю. Дуже рідко як щось таке забираю, ну, але є що є. Я вам покажу, друзі, а взагалі, хто може вперше на каналі, кому якісь книги потрібні, кому якісь книги приглянулися, ви, будь ласка, переходьте в опис до каналу, там є інформація, тобто мій номер телефону, як зі мною зв'язатися. Дуже я вдячний багато, кому я відсилаю книги, є ті, хто майже постійно купляють. Дякую вам. Так. Також ця книга мені не раз попадалась на макулатурі. Цей роман 1986 рік. Так. Так, кам'яний пояс. Знаходив я його. В мене взагалі він є. Так, в чотирьох книгах, а тут перша, друга, є ще третя, четверта. Це перша, друга. Ось в такому виданні. 93-й рік уже. Роман-трилогія. У мене він є, даний роман. Так. Ось така ось клеєна книга. Так її якось пробували з звичайним папером ремонтувати. Вогняні рельси. Щось про партизанів знову. Бачите, книги всі тут номерні майже. Номер 81. Хтось свою бібліотеку номерував. Не хтось, я знаю, хто. Бачите, за звичкою. Взагалі, що я не знаю, хто там приніс на макулатуру. А це знаю, хто номерував. Мати даної людини, яка мені привезла дані книги. «Люди на болоті». Цікаво. Потрібно подивитися. Не зустрічав я ні разу. І не чув навіть. Художня література, 72-й рік. Роман із Поліської хроніки, до речі. Переклад з білоруської мови. Ось так. Не чую я такого. Ви, якщо знаєте щось про якісь книги, будь ласка. О, а це серія гарна. Юрій Мушкетик. Багатенько в мене ці романи і повісті є. Хай буде гарна книга. Так, далі знову з цієї серії Євген Гуцало, дивіться. «Княжа гора». У мене хтось питав про Євгена Гуцала. Але в мене не було жодної книги. Тепер ось є. Так. «Начало путі». Що це таке? Якийсь детектив. Мабуть. Не знаю. Потрібно дивитись. Так, дивіться. Взагалі нова книга. Ден Браун. Ось такий ось Ден Браун. Колись я читав. Але саме не цей роман, а інший. Там щось про метеорит було. Так. Який впав у море. Так, дивіться. Часта знахідка у мене Жерміналь. Еміль Золя. Ну, можливо, друзі, комусь потрібно. Хтось колись мене також питав. Таке видання простеньке. Здається, без ілюстрацій. Так, без ілюстрацій. Ось так, 100 тисяч екземплярів. Ну, часто мені попадалась навіть в такому оформленні дана книга. Так, далі. Ага. Юрій Іванов. Така книга в мене також є. Є така книга. Це тема моря. Морські, здається. А, це роман. Роман. Думав, оповідання. Ні. Роман. Ось так. Так, Петро Перший, такий Петро Перший, трохи розлісся, ну, що ти зробиш? Так,
Далі. Ох, яка важка. В такому, до речі, оформленні ще мені не зустрічалась. Я вже бачив оформлень, напевно, більше десятка, як не 15 різних, а такого ще не було. Ух ти, і такий папір, ви знаєте, як фотопапір, тому вона така важка. Це правдинське видання 1978 року. Без ілюстрацій, але дуже на якісному фото такому папері. Цікаво, тираж 200 тисяч. Тираж. Формат. Ого, бачите, бумага типографська номер 1. Це гарний папір. Ось так. Так, Достоєвський. Білі ночі. Трошки колись підмочилась десь. Романи і оповідання тут. І тут ще є оповідання. Так. Ось така невеличка книжечка. Далі. Петербурзькі повісті. Пушкін і Гоголь. Також неодноразово мені попадалась. Вона також в мене є. Дана книга. Особисто для свого користування. Так. Далі дивіться. Всім відомий колись дуже популярний книжний клуб. І «Гладіатор Гітлера». Угу. Ну, вони випускали такі якісь речі. Я, в мене здається, з книжного клубу, хочу сказати, ремарк є україномовний, там 4 чи 5 томів. Ну, якось на більш такому гарному, гарне оформлення. І папір гарний, але в основному тут ось такий був газетний папір. Дуже багато різних речей там випускали. Дуже він раніше був популярний, цей клуб. Це 2009 рік. Ось така ось книга. Так. Так, ну, 150-й раз я бачу дану книгу. Також ось цю книгу також дуже багато разів вона попадається, розповсюджена дуже. Ось недавно мені така була, попадалася. «Вулиця Гніву», так, КСК Анна Карєніна, ось так ось, ага, Йорданка Ніколова, це якісь болгари, думав, чи якісь угорці, воєнне видавництво, 1986 рік. Про подвиги, героїзм, зрозуміло. Ну, не знаю, не зустрічались мені такі болгарище. Так. Мемуари. Серія клеєна ось такою ось лейкопластирем колись, мабуть, такою тканиною. Ось так. Ну, зачитана книга. Любили її читати. Так, дивіться, мій брат Юрій. Валентин Гагарін. Це брат написав книгу, мабуть, про нього. Книга, бачите, 12-та з бібліотеки. Це повість, ага, це для школярів колись позиціонувалась, «Веселка». Ага, він написав, це його он, брат писав з Валентином Сафонов. Угу. Валентин Сафонов йому допомагав, такий письменник. Ось так. Мабуть, фотографії, так, багато фотографій дуже. Ну, до речі, ще цікаво, українською мовою. Так. Далі. Сергій Антонов. Ось такий форзац. Роман. Ось так. Це якийсь альманах, глагол. Щось таке. Ага, Лімонов, палач. Це, мабуть, якийсь детектив, чи що. Журнал такий виходив. Так. Далі. Ну, Шамякін.
Серце на ладоні. Так його, бачите, якось робили, щоб не псувалося. Багато в кого я бачив, так робили в бібліотеках також. Робили так, щоб такою клеєнкою і об цей, об якось обклеювали, щоб не псувалась книга. Ось така ось книга. Так. Далі. Гаршин і вибране. Чи гаршин, вибачте, я тут з наголосами трохи не дружу. Що стосується письменників, дуже часто помиляюсь. Так. Це листи. Папір такий жовтий-жовтий. Є навіть малюнки, ось так. Так, морська бібліотека, фрегат «Надєжда». Є в мене така книга також. Так, далі. Лавріньов. Попадалась мені дана книга також. Повісті і оповідання. Так. Олесь Гончар. «Знаменосці». Таке ось видання. Один недолік. Воно російськомовне. Так, переклад з української. Ось так. Так. Петро Сєвєров. Також попадався він мені. Це книга 7. Роман. «Київ. Радянський письменник. 81 рік». Так, і тут ще дві книжечки з цієї коробки. Ага, Паустовський. Повісті. Ось така книга. І, ага, Фьодор. Якісь тут труби. Геодезисти щось роблять. Мабуть, якийсь індустріальний роман. Ага, ні. Ага, четверта книга з тетралогії «На югі». Не знаю я такого. Ось так, друзі. Так, перша коробочка. Розпочну я, мабуть, другу. А другу розпочну. Дивіться, який атлас. Це видавництво. Він такий здоровий, що не влазить. Отак покажу. Reader Digest. Дуже відоме. Ілюстрований атлас світу. До речі, не дешеві вони, такі ці атласи. Я дивився, розпочинаючи від 400 гривнів, є й по 2000, там люди продають, не знаю, хто їх там купляє, але просто сам факт. Це він, цей атлас 2008 року. Ось таке ось видання. Так, далі. Таке взагалі я не беру, хоча колись, як був малий, захоплювався, читав про НЛО. Було мені цікаво. Зараз вже також, бачите, книжковий клуб. Зараз вже якось не цікаво. Так, короткий. Філософія для лідера. Друзі, хто хоче бути суперлідером? Київ, 2002 рік. Ось який лідер. Зрозуміло. Так, тираж 500 екземплярів. Це хтось десь був на навчанні, мабуть. І або роздавали, або заставили купити. Як вчишся в інституті, помню, потрібно купити підручник вчителя. Ну, була така практика, та і, мабуть, і зараз вона є. Так. Євген Добровольський. А, тут і дарственна надпис якийсь є. А бачите, серія «Сучасний городський роман», 86-й рік. Ну, сучасний на 86-й рік він був, так. Не знаю. Так,
Далі дивіться, тут пішли мемуари. Ось така книга. Побратими. Так, далі. Ось така книга. Ось така. Ну, він часто попадались, його не брав. Бачите, не брав, а вона все рівно прийшла. Так. Так. Кондратенко. Просто, якщо в якихось класичних творах ще якось можна орієнтуватися, де більш-менш гарні твори, де більш-менш гарні письменники, то як орієнтуватися в морі ось цих авторів і книг, які писали військову прозу, я не знаю, друзі. Впевнений, що є достойні книги, які варті уваги, але щоб в них розібратися, потрібно, щоб була якась тяга до цього. У мене такої, як кажуть, знаєте, тяги до мемуарів, до військової прози немає. Дивіться, такий ось підручник з логіки. Цікаво. Для студентів, 2001 рік. Цікаво, потрібно подивитись. Так, Маяковський. Це також ось попадалось мільйонів разів. Бачите, вони в кожній бібліотеці були ці книги. Ось такого плану. Макроекономіка. Навчальне видання. Ось так. І підручники мені тут дали, і... Так, також якісь мемуари військові, військова проза. Ось така. Так, дані. Реш, веденько, щоб в одне відео вмістити цих дві коробки. О, Господи, і Леніна мені тут. Ну, Ленін взагалі мені не цікавий. Три круга війни. Ось так. Повісті. Далі. Далі дивіться, оцей двохтомник Маяковського, червоний, також кожен раз він попадається. Далі, ось такий ось двотомник «Тріумф і трагедія» в роман-газеті, він виходив колись, я також знаходив. Ось, ось такий ось про Сталіна. Так, далі. Спогади і роздуми Жукова. Так. Знову мемуари. Це, видно, коробка вже тут взагалі. Такі книги, одні військові мемуари. Сирена з мечем. Люди з чистою Вершигора. Люди з чистою совістю. Далі. Некрасов. Ось таке ось видання. Ось такі ось мемуари. Андрій Жариков. Генеральний штаб у роки війни. Так. Далі достаю. Так, звезди не гаснуть. Люди з чистою совістю. Тільки вже такі, бачите, однакові книги. Оце що таке? Ірина. А, Інна Руденко. Хто це така? Ну, потрібно подивитися. Це хоч вже не мемуари. І не військова проза, так. Ага, Бернгард Келлерман, «Пляска смерті». Я «Тунель» читав. У мене є тільки в другому виданні дана книга. Так. Далі дивимось.
інші світи. Вона підмочена. Кому, хто хоче жити вічно, звертайтесь. Так. Далі. Ось така ось серія. Так. Ось така ось серія. Далі. Ольга Форш також зустрічалась дуже часто, я не забирав. Далі. Ось така воєнні мемуари. Ага, Олексій Ізбране. Козьма Прудков. Ну, це непогана. Непогана книга. Так. Ага, дивіться, Штірліц. Собственною персоною. Так, далі. Дивлюся. Вікна Пархомова. Ось такі ось, друзі, книги. Що тут скажеш? От, все, що мені дві коробки привезли, все я вам показав. Я ж кажу, ця людина перебирає, що йому не потрібно, каже, не хочеться викидати. От, наскільки це воно мені потрібно, не можу вам сказати. Ось, ну, є декілька таких цікавих книг, давайте так скажемо. А так, в основному, є, що є. Добре, друзі, на цьому відео закінчую. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. Далі буде.